розпочати досудове розслідування, і з метою ідентифікації тіла були призначені ряд судових генетично-молекулярних експертиз, які проводились в рамках даного кримінального провадження. Ну, в кінці грудня в ОМВС Кременецької області надійшло повідомлення про те, що є збіг. Після цього були проведені інші також експертизи для встановлення спорідненості. І нам було встановлено, що наш працівник спецпідрозділу «Світязь» загинув, і його тіло знаходилось під номером 3201. Так. Однак в ході подальшого досудового розслідування було встановлено те, що вказане тіло було захоронено на території Вінницької області іншими родичами іншого учасника АТО, які його впізнали візуально. Трапилось так, що родичі чоловіка з Вінниці, який також брав участь в АТО, приїхав в Запорізький морг, йому було надано тіло для впізнання. І він по загальних ознаках, він просто його впізнав, ну, виявляється, вже добросовісно просто помилився. Висновки всі, вони повинні пройти через суд, рішення суду, щоб суд зобов'язав, визнав нашого бійця з спецпідрозділу «Світязь» помершим. Після того він зобов'язав ту відділ юстиції, який виписав свідоцтво про смерть на іншу особу, скасувати, а сільську раду, яка на території якої він проживав, виписати свідоцтво про його смерть. І після цього тільки, коли інші державні органи будуть судовим рішенням згідно чинного законодавства зобов'язані чинити якісь правочини, тільки після того вони це зроблять.